Друзі, з 2 січня у широкий прокат вийде стрічка під назвою «Мої думки тихі», а вже вчора тернополяни мали можливість переглянути допрем'єрний показ. Я вважаю себе щасливчиком, адже я був серед числа тих, хто мали можливість допрем'єрно подивитися саме цю стрічку. І скажу, що диво сталося. Диво сталося, але ми зараз ще запитаємо в режисера, який вже у нас в гостях, Антоніо Лукіч, режисер-творець фільму «Мої думки тихі». Доброго дня. Доброго ранку. Слухайте, насправді дуже тематично одягнувся, як сказав поза ефіром, в кольористиці «Файного ранку». Так, мене попередили, що тільки зелений. Дрес-код. Зараз ми поп'ємо кави, в нас сьогодні буде така розмова дружня-дружня, будемо пити каву, але при тим, такі питання загальні. Як тобі в Тернополі, як тобі вперше, я так розумію, в Тернополі, які враження і чи були якісь сподівання, і сподівання з враженнями виправдалися? Ну, я приїхав вчора ввечері, так, і бачив тільки вечірнє місто, і мені дуже сподобалось. Враження дуже добре. Вже на під'їзді до міста я тричі почув пісню «Файне місто Тернопіль». Прекрасно. Ось, вона грає просто тут відусіль. Ось, і мені дуже сподобалось. Місто виправдовує цю пісню. Мене цікавить момент, власне, вчорашнього допрем'єрного показу. Він відбувся. Глядачі, як Михайло, теж задоволені. Чи вдалося тобі поспілкуватися з глядачами? Чи є така практика, що після допрем'єрного показу є можливість поспілкуватися і отримати такий своєрідний фідбек від тих людей, які переглянули стрічку? Ну, головний фідбек, звісно, це реакція залу під час перегляду. І ну, деколи я заходив просто до залу так тихенько і слухав, як люди реагують на кіно. І, власне, фідбек мені дуже сподобався, адже люди сміялися саме в тих місцях, де потрібно. Де потрібно було сміятися. Так, і мовчали там, де потрібно було тихенько слухати і якось співпереживати там драмі, яка теж є у фільмі. Ось. Ну і після показу так підходили люди і фоткалися і так далі. Навіть школярі підійшли до мене і зробили найголовніший комплімент, сказали, що я добре вдягаюся. Ось. Прекрасно. Тому всім подобається ця кофта просто, де є. Клас. Ти просто вчора в ній був на презентації. Ми про фільм зараз поговоримо трішки детальніше, але перед тим, як поговорити про стрічку, ще хочеться трішки про тебе поговорити, так? Так. Ти родом звідки? З Ужгорода. З Ужгорода. Так. Мене звати Антоніо, так, не просто так, у мене тато, він хорват був, і тому ну, там це норма, коли італійський вплив, може, якийсь на імена. Так, і, ну, але народився в Ужгороді, виріс, закінчив там школу, потім переїхав до Києва. Зараз я вже 10 років живу в Києві. Учора, зокрема, я давав тобі питання, яка у тебе освіта, і ти сказав, що 6 років курсів. Це курси в університеті? Чи це в Київському так, університеті Карпенка-Карова, тобто я закінчив режисерську майстерню. І всім зараз, коли я там зустрічаюся там, з глядачами або зі студентами, я дуже рекомендую мати освіту. Але це потрібно. Потрібно, але, звісно, це залежить від тої людини, яка є там, художнім керівником. Тобто це, до цього потрібно ставитись уважно. Нам з цим дуже повезло. Тобі пощастило. Так. Друзі, я пропоную і нам, і нашим телеглядачам, перед тим, як почати таку детальнішу розмову про фільм «Мої думки тихі», переглянути трейлер цієї стрічки. Отож, дивимось. Їм потрібно звуки тварин української фауни. Свиней, коней, вівців. За кожен запис платять 25 канадських доларів. Рахівський крижень. Джеймісе просить тебе на роботу в Канаду. Якщо ти запишеш, як ця качка співає. Це ж моя нова мрія. Cool. Я взяла пару вихідних. Хіба ти не радий? Ага. Вибач. Бери грибочки. Смачні. Жодні звуки не варті того, щоб жертвувати сім'ї. Це ти так думаєш? Бадік, коли в тебе останній раз був секс? Один раз на рік. Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте. Ти дурачок, Вадим. Я не дурачок. Я творець. У нас лише номера з окремими ліжками. Ми мама і син. Нам не обов'язково спати разом.
Смійтесь. Не можу. А покашляти можете? Друзі, я сподіваюся, що як і мене, цей трейлер і вас змотивує до якомога швидшого перегляду цієї стрічки. До речі, нагадаю, що в український прокат вона виходить з 2 січня. 16 січня. 16 січня. Так, у нас трошки змінилося. Змінилося дати. Дивіться, якщо ви думаєте, що в трейлері вміщені всі смішні моменти, як це доволі часто буває з голівудськими стрічками, коли ти дивишся трейлер і думаєш, оце ж кіно, оце ж я зараз піду, подивлюсь, а там 2 години тотального якогось кайфу. А приходиш в кіно і таке, то тут ситуація зовсім інша. Як сказала... Власне, у мене було просто щодо трейлеру побажання зробити його гірше, ніж сам фільм. І мені здається, у нас це вийшло, щоб глядач не завищував очікування від того, що він буде переглядати. Я був, знову ж таки, я буду говорити всі такі питання через призму того, що я був, я чув, я слухав вчорашнє і інтерв'ю перед стрічкою, і реакцію глядачів на сам фільм, і коментарі після. Всі вражені. Ірма Вітовська озвучила таку фразу, що українське кіно зараз на такому цікавому такому статусі, цікавому рівні, але тим не менше воно привозить нагороди. Стрічка вже, зважаючи на те, що вона ще не вийшла офіційно в український прокат, так, вже поїздила по фестивалях і вже здобула певні нагороди. Так, це нормальна практика, адже так, для так. Малобюджетних фільмів, коли в тебе немає грошей, там, мільйонів доларів на рекламу, фестивалі – це така просто, як, не знаю, нормальна, органічна така справа щоб, для того, щоб фільм промотувати. Тобто, якщо він виграє якусь нагороду, то це додає якоїсь медійності роботі. Так? І не потрібно витрачати багато грошей на публікації і так далі. А на яких саме фестивалях побувала стрічка? Прем'єра у нас була на кінофестивалі в Карлових Варах. Це досить такі престижні. Це фестиваль класу А чи? Вважається так, вважається. Не фестиваль класу А. Він дуже такий там старезний фестиваль, там ще, здається, з 50-х років. З бородою такий же, так? Так, такою, так. І, власне, там була у нас прем'єра. Це був наш такий свідомий вибір зробити прем'єру саме десь в країні, де зможуть бути зрозумілі якась наша специфіка простору і часу. І, власне, чехи фільм прийняли дуже-дуже тепло і класно. Так, ми вибрали такі, Карлові Вари – це не найбільший кінофестиваль в світі, але там наш фільм пройшов, як би то мовити, помітно. А якщо б ми вибрали якийсь фестиваль побільше, у нас, скажу чесно, був вибір, то там фільм, ми ризикували тим, що він пройшов би непомітно. Ось тому так ми отримали там приз журі в нашій конкурсній секції. Це насправді не може не тішити. Я пропоную поводити себе вільно. Антоніо такий трішки не те, що він просто бачить, що каву принесли нарешті, хоче нарешті її попробувати. Дякуємо Анатолію, дякуємо нашому оператору, який запрезентував нам каву в студію. Антоніо, фільм триває скільки часу? 1 годину 46 хвилин. 1 годину 46 хвилин. Скільки, чи є режисерська версія, і чи доводилось тобі вирізати якісь такі моменти, які... Є режисерська версія, але її дивитись неможливо, вона дуже нудна, там 3 години. Задовго. І навіть трошки більше, так, і добре, що ми змогли з нею щось зробити і привести фільм до якоїсь цілісної форми зараз. Зараз він цілісний, мені здається. Виправ мене, якщо я помиляюся, але мені здається, що кожен режисер перед тим, як створює певну картину, орієнтується на певну глядацьку аудиторію. Якщо говорити про цей фільм, на кого ти орієнтувався? Хто твій глядач першочерговий? Це авторський фільм, і, звісно, мені хотілося зробити таке кіно, яке би із задоволенням міг подивитися б я сам. Ось, але коли фільм вийшов, то глядач, який найбільш емоційно реагує на нашу історію, це сентиментальні жінки за 40. Тому їм дуже подобається головний герой, і якось вони співпереживають цій темі такого материнського синдрому спустошеного гнізда, коли потрібно відпускати дітей, і вони, люди, ці саме жінки, вони якось відчувають. Це їм близько просто. Так, ця тема резонує у них внутрішньо. Тема і сюжетна лінія, вона взагалі така дуже близька, чесно кажучи. От для мене основним критерієм, мабуть, основною такою якісною оцінкою є те, що коли ти дивишся фільм, ти не бачиш акторів, ти бачиш живих людей. Так?
Це круто. Да, наскільки дякую. Я знаю, наскільки я знаю, головний персонаж саме Андрій, актор, Андрій, актор, да. Андрій, угу. Він без акторської освіти, так? Так, він без акторської освіти. Це мій такий досить давній студентський товариш. Ми угу. навчалися, до речі, в режисерській майстерні. Угу. Він не довчився, десь з третього курсу він пішов заробляти великі гроші в світ реклами. Угу. Ось, але ми підтримували стосунки з Андрієм, спілкувалися. І він навіть знявся в мене в двох короткометражних фільмах. Тому я знав, що з ним робити, які слова підбирати для того, щоб він робив те, що мені потрібно. Наприклад, ось він дуже високий, в нього 2,07 зріст. Ну, власне, це ще залежить від настрою, коли mm-hmm. добре настрій може бути трошки вищий. Так? І, ну, я вперше чую таке. Андрій це людина, яка за своєю формою, за своєю органікою, фізикою не вміщується в жодні рамки. І, власне, це відчуття, воно транслює моє відчуття світу, таке досить дискомфортне. Тобто, рідко, коли я там, не знаю, відкриваю якусь полицю, в мене щось там не падає, наприклад. Або я, ну, багато речей в світі роблять, або спілкування з людьми навіть, це не найкомфортніша справа. Деколи. І Андрій, він цю мою думку, це відчуття якось добре ретранслює. Так, як ніхто втілив на екрані. Так, да. І, власне, це відчуття, воно... є ще, як на мене, зараз маркером, таким відчуттям цілого покоління людей, які просто не можуть знайти собі своє місце. Ось про це його зріст і про це його якась фізика. Насправді, знімальний процес – це творчий процес, 100%. І, творчо-технічний, і не завжди режисери і актори одразу знаходять спільну якусь думку, підходять до спільного якогось висновку. Угу. Як тобі працювалося з Ірмою Вітовською? Її зараз немає у студії, так можна говорити всю правду, як є. Якщо зараз повториш ту фразу, яку ти вчора сказав, А яку фразу? А ти сказав, якщо хочете працювати з Ірмою Вітовською, запрошуйте, вона все зробить сама. Вона все зробить за вас. За Ірма, вас. Ірма додала дуже багато, я не знаю, там, серйозності і якоїсь глибини до нашої роботи. Адже ми з Андрієм планували це більше якось все комедійно, а вона саме, власне, своїм приходом додала цієї глибини. Хоча Ірма, вона театральна акторка, так, і... Ну, вона експресивна, так, і було інколи потрібно цю експресію трошки переводити в текст кіно, тобто робити її більше такою спокійною. Але це добре, коли є з чого це робити, гірше, коли нема з чого. Ось, ну, власне, працювалося дуже класно. Ірмі сподобався сценарій фільму, і вона, коли приїхала на зустріч, на першу зустріч до мене, вона вийшла з машини в такій своїй еко-шубі, білій, в макіяжі, подивилася на мене і сказала, ну що, хлопчик, тепер веди мене до головного режисера, так? Серйозно? Так, вона не повірила, що це я міг написати сценарій, так, ми прийшли до офісу, але там було порожньо, як я розповідав, вона зрозуміла, що цей режисер – це я, і потрібно буде якось зі мною миритися, ось. Тому от так сталося наше знайомство. А далі процес репетиції. Скільки ти писав сценарій? Ну, десь роки два точно я писав сценарій, але цей сценарій, чим він особливий, це якийсь викристалізований мій досвід протягом всього там періоду навчання. Тобто я знімав короткометражні фільми і якісь ідеї, якісь теми, вони просто пішли зараз, трансформувалися в цей повний метр. Ось, тобто... Ну і ще під час зйомок сценарій також переписується. І під час монтажу ми, на жаль, зняли таке кіно, яке продумувалося ще й трошки після зйомок. Тобто це не був такий... Цілісний готовий продукт до... Так, як то кажуть, фільм готовий, лишилось його тільки зняти, да? Там, коли є сценарій. У нас було фільм знятий, змонтований, лишилось його ще придумати, знаєте, якось так. Ми під час трейлеру побачили там багато зелені, побачили, як головний, власне, виконавець ролі збирає звуки різноманітних тварин. Де ці локації, на яких відбувалися? Ну, це моє рідне Закарпаття. Я інколи жартую там на європейських кінофестивалях, коли запитують, що це за регіон, де там цвітуть сакури, там рожеві. Я жартую, що, власне, це була одна з ідей фільму – підвищити туристичний потенціал свого регіону. Знаєте, я люблю дивитися фільми, після яких мені хочеться поїхати до того міста. Там, ну, і Закарпаття, власне, це одна з наших таких основних локацій. У нас там було приблизно десь 7 або 9 зйомочних таких днів. Угу. Два компліменти вчора пролунало з уст Ірми на твою, в твою адресу. Два? Я нарахував десь 100. Може. Ну, так, але я на двох акцентував свою увагу. Перший –
Ти справжній патріот своєї малої батьківщини? Це підкреслюючи твої слова, що ти говориш, що це твоя, це твій край, де ти виріс. Такий, да, тихий патріот. Так, може, да. Тихий патріот, але тим не менше це дієвий такий патріотизм. Це не гучне гасло якесь, та, ми не говоримо ну, про... Що, що таке, як ви кажете, мала... Мала батьківщина. Мала батьківщина, це, ну, це для мене це щось, про, може, про дитинство, я не знаю. Тобто ну, це... Власне, я ретранслюю те, що сказала Ірма. Що, да. А інше, вона подякувала тобі за кінцеві слова. Коли фільм закінчився, в правому нижньому кутку екрану що там писала? Була фраза «кожній мамі», «кожній матері». Так, так. Так. «Кожній матері». Це фраза, вона, ну, це присвята, але я не, хоч, ну, я не дуже полюбляю присвяти в кіно. Мені, я дуже боявся, що люди сприймуть це як якусь там, не знаю, спекуляцію, спробую надавити на якісь жалісні теми, але це дійсно фільм присвячується всім мамам. Адже якось так вийшло цікаво. Це фільм про такий конфлікт між мамою та сином, так, діалог поколінь і так далі, і так далі. Ось, і просто коли я писав сценарій, моїм внутрішнім голосом був голос цього молодого хлопця, який хоче там поїхати, хоче ганятися за якимись видуманими, ефемерними якимись цілями і так далі. Ось, і я був на його стороні. А коли фільм вже знімався і закінчився, я зрозумів, що якось переоцінка вийшла моїх цінностей, і я почав розуміти цю маму, яка хоче до своєї дитини, щоб він почав жити нормальне життя. Ось, але що таке нормальне життя, вона сама не може пояснити. Ось, і, ну, і да, так сталося, що власне, тому кожній мамі воно так для мене дуже, дуже важливо. І це не є погано. Про символізм у фільмі. Мені ще особливо запам'ятався момент, коли головний герой хотів записати, як співає власне ця пташка. Нагадай, будь ласка, як називається? Рахівський крижень. Рахівський крижень. Рідкісна, да, вимираюча пташка із... На початку фільму були кадри із архіву, де повідомлялося, що полювання проводилося через рідкісне пір'я, через рідкісне забарвлення. Так. В кінці головний герой, коли в храмі ставив свічку на прохання матері, пропалює куртку, дорогу куртку. Не можна розповідати, да, це. Ти спойлериш одразу все. Це все неправда, глядачі. Забудьте все, що сказав Михайло, так. Так, ви про символізм. Я можу вам відповісти, але так, щоб глядач нічого не зрозумів. Тобто, ну, це скоріше відповідь для головного героя на питання, чи існує в нашому житті таке поняття, як чудо. Тобто ця пір'їна, ну, це щось, що каже йому, що навіть одна мама від нього, можна сказати, поїхала, але це теж спойлер, недобре. Але інша мама з ним лишилася. Це якась, да, це, ну, це, вибачте, за пафос. Все. Да. Все. Ми зрозуміли. Ось. Михайло обмовився, Михайло ледь не розповів весь сценарій фільму, але це я бачу. Нічого, там будемо сподіватися, є багато цікавого без цього. І наостанок хочу тебе запитати, тому що вже бачимо, ефірний час, на жаль, добігає до свого завершення. Так завжди, коли розмова цікава. Творчі плани – це традиційне запитання для творчих людей. Що плануєш на майбутнє? Це актуальне питання, і в різних інтерв'ю я даю різні відповіді. Угу. Тобто спочатку я планував зняти великий біографічний фільм про українську фігуристку Оксану Баюл. Мені здавалося, да, ця тема дуже актуальна. Тобто, коли знімаєш фільм про минуле, ти повинен шукати ті питання, які відповідають на питання там сучасності. Так, і історія вона дуже сучасна, незважаючи, що вона була там в 90-ті. Тобто ці були плани, там документальний фільм були плани. Зараз я працюю над доволі таки камерною історією. Ну як камерною? Це буде ще один ігровий повнометражний фільм про, про сімейні стосунки. Ось, я не знаю, це поки що не дуже цікаво звучить, але... Але інтригуюче, насправді. Ну, сподіваюсь, так. Ми, в свою чергу, хочемо тобі подякувати, що ти сьогодні знайшов час і завітав у студію «Файного ранку». Ну і, звичайно, я особисто, бо Михайло вже бачив стрічку, чекаю 16 січня, аби на власні очі переконатися, що українське кіно – це надзвичайно круто, це надзвичайно актуально і також у даному випадку і навіть смішно. Антоніо Лукіч, режисер фільму «Мої думки тихі» у студії «Файного ранку». Ірина Прокопишин та Михайло Павленти, дякуємо вам за те, що були цей тиждень з нами. Підтримуйте українське кіно, формуйте культуру кіноперегляду і взагалі залишайтеся з «Файним ранком» та телеканалом «ЮАТР». Ми передаємо естафету нашим колегам Владу Сукальському, Мирославі Муквич. Вже нагадаю, за наступного тижня у нас стартує святковий період. Ми будемо вас дивувати різноманітними цікавинками. Наша студія теж буде вже більш святковою, більш оздобленою такими новорічними атрибутами. Слідкуйте за анонсами, пам'ятайте,
пам'ятайте про наш giveaway, підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Файного ранку». Ми вас любимо. Дякуємо, що дивились. Па-па!